У найближчі дні на Тернопільщині температура повітря значно знизиться та суттєво похолоднішає. Аби не змерзнути у скрипучі морози, слід одягатись тепло і зручно. Треба, щоб була захищена голова, не виходити на вулицю з мокрою головою. Одежа має бути багатошарова, обов'язково треба вдягати нижню білизну. У нас зараз люди чомусь люблять, особливо зимовий період, не вдягати нижню білизну, а це важливо. Вдягати нижню білизну, щоб вона була обов'язково з натуральних тканин. Може бути якась термобілизна. Не залишайте відкритими кінцівки та голову, не забувайте й про волосся. Від морозного повітря воно стає тьмяним та ламким. Взуття обирайте із товстою підошвою і пам'ятайте, воно не повинно стискати ногу. Не треба носити вузьке взуття, тому що воно стискає і так кровообіг, це периферія, кровообіг не такий великий, як, наприклад, у нас в інших органах, тому треба, щоб було свобідно ногам. Якщо ж все ж вам довелося довго бути на вулиці, головне не стійте. Щоб підсилити кровообіг, в замерзаючих судинах підстрибуйте на місці. Ходіть, розтирайте руки чи просто переступайте з ноги на ногу. Брати з собою термос з гарячою водою, чаєм чи з гарячою водою, от, щоб якось трошки зігрітися. Ні в якому разі не зігріватися алкоголем чи нікотином. Взимку організм використовує більше енергії, тож поповнювати її треба частіше. У холодну пору року краще обрати поживну та здорову теплу їжу. А найкраще у сильні морози не виходити на вулицю. Якщо все ж є така необхідність, треба тепло одягатися і ходити по справах недовго.